Теорія кольору, друзі мої, це і економія часу, економія матеріалу і оптимізація. Отже, як, маючи всього 5 кольорів, ви можете мати найпомнішу і в той же час найобмеженішу палітру, яку тільки може мати художник. На палітрі ми маємо з вами жовтий, червоний, синій, карміновий, білий і чорний. Змішуючи червоний і жовтий, ми отримуємо з вами чудовий помаранчевий колір. Цей помаранчевий, змішаний з жовтим, дає нам красивий жовто-гарячий. Бачите, такий яскравий жовто-гарячий. Той самий жовтий у змішуванні з синім кольором дає нам яскравий зелений. І цей зелений, якщо змішати з синім, дасть нам чудовий смарагдовий. Якщо змішати наш зелений з жовтим, отримуємо красивий і яскравий салатовий. Синій і кармін дасть нам яскраву варіацію фіолетового. Кармін і червоний дасть нам таку фуксію. Якщо раптом ми захочемо більш ніжних кольорів, ми можемо використати білило. Дивіться, які ніжні, красиві варіації кольору. Якщо ми захочемо яскравих кольорів, нам потрібно використати більше води або більше розчинника. Таким чином ми отримаємо насиченість. А якщо ми хочемо отримати коричневий, наприклад, колір, або темні версії кольорів, ми просто будемо з вами додавати чорного. От ми додали чорного до жовтого і червоного і отримали коричневі. Їх можуть бути безліч, якщо додавати зелений, якщо додавати фіолетовий. Маємо багато варіацій коричневого. Маємо варіації темно-синього, якщо додамо чорний до синього. Якщо додамо кармін, отримаємо глибокий фіолетовий. Також, якщо ми змішаємо чорний з жовтим і синім, ми отримуємо варіанти темного зеленого. Ось ви можете бачити. Отже, якщо ви хочете подружитися з кольором, розібратися в кольорі, якщо ви хочете отримати досвід і глибше розуміння його, обмежте свою палітру до цих кольорів і пробуйте розтягувати свої можливості змішування все нових і нових відтінків цих кольорів.